Загинув за Україну. Сьогодні наша розповідь про Володимира Ніколенка, жителя села Пасіцели, що в Балтській громаді. З перших днів повномасштабного вторгнення він, будучи успішним господарем, фермером та хліборобом, вирушив до військкомату та став в ряди добровольців. На той час йому було майже 50, досвіду військової служби не мав. Від природи мав талант до новаторства. Легко ремонтував, будував та створював щось нове. Тому і під час служби вправно відновлював та приводив до ладу оснащення. Був майстром ремонтного відділення бронетанкової техніки. Загинув зненацька і дуже трагічно наприкінці вересня 2022 року на Миколаївському напрямку. Тоді ворожі ракети поцілили у місце розташування українських оборонців. Загинуло семеро. Серед них і наш земляк Володимир Ніколенко. У пана Володимира залишилася родина, горе якої не вщухає і понині. Наразі дружина і син Володимира ініціювали петицію до президента України про присвоєння воїну звання Героя України посмертно. Щодня Україну огортає великий біль та сум. Чому? Тому що ми майже щодня прощаємося зі своїми найкращими – героями, людьми, захисниками України. Ім'я одного із них – Володимир, ваш чоловік. Знаємо, що патріот України, шалено любив Україну, шалено любив свій дім, свою родину. Він загинув. Його життя обірвалось трагічно під час виконання свого бойового завдання. Розкажіть, будь ласка, трішки інформації нам, всім балтянам, жителям Балтської громади та України, яким він був, як вирішив піти захищати, що його спонукало, якою він був людиною. Це дуже важливо і це дуже суттєво знати нам ім'я кожного, знати особистість кожного, хто віддав життя за нас. У нас є син Ванюша, він йшов до школи, вчителька подзвонила, що війна, ми сьогодні онлайн. Але ми не зрозуміли і не поняли, що це таке. Я до чоловіка приходжу, говорю, що війна. Ну, він так якось ціли, в нього земля була, він обробляв землю і все, він вагався, що робити, бігав. Коло хати, і у перші дні він побіг до військомату. І його завернули так, як він міг би вдома обробляти землю і працювати на землі. Він не служив в армії, у нього квитка не було, таке посвідчення. Да. Узяв і побіг 26-го, і так і не повернувся. Тобто 26 лютого 2022 року він пішов до військомату? Так, да, я йому, у нас дитина маленька, треба. Що я сама буду робити, хазяйство було, ну все, лишив на мене і побіг. А він сказав, а хто як не я. Був дуже добрим, дуже багато мрій. Баню нашу любив, сказав, все научу його. Останні дні приїжджав, пустили його в відпустку. 50 років він був вдома, 22 вересня, 22-го. Ой, а 29 вересня 22-го року він загинув. Вони приїхали із, ну, з передвої, якби були на заданні, і ракета о 2 часа ночі, дві ракети ударило туди, де вони спали 7 душ. І всі загинули. Ніколаївський район, село Березні-Гувати. Там їх дуже, орків було дуже багато, і вони хотіли цей напрямок розбити, і вони захищали тут, і пройти на Ніколаїв, і далі піти на Одесу. Як підтримували зв'язок? От коли він вам телефонував, що ви особисто відчували, що він розповідав, з яким запалом чи натхненням він виконував своє бойове завдання, чого прагнув, про що мріяв? От як він розповідав про себе, про свою діяльність, про захист вітчизни? Такого нічого не розказував, заборонено було. Ну що, виконував свої обов'язки, які йому було командування, яке казало, і він виконував. Багато раз його накривало, там 6 раз казали від смерті він. Одного разу казав, що ми сьогодні бачили? Земля горіла і небо горіло. Отак. І вибухи дуже були там, ну страшно було. Не здавався, не стих він. Він чувствував, що, ну, може, я йому кажу, Боже, чого ти пішов, і це все, Ваня дуже плакав, 3 місяці плакав і не міг, чого папа пішов, ну, що я йому скажу, пішов захищати нас, йому дуже тяжко без папи зараз. Мій чоловік навчався в сільхозінституті і закінчив, інженер, диплом має інженера, і прийшов після закінчення інституту колгосп і працював там інженером. Мріяв
добудувати дім, мріяв баню на ноги поставити, і мріяв садок дуже посадити. Ну, це все є, а садок не. Ми трошки посадили з ванюю, ну, і мрії не здійснились. На жаль, погиб. Ось дивлюся на його світлину, і перше, що кидається у вічі, це такий дуже пронизливий і глибокий погляд цього чоловіка, цієї людини. Видно, що він був дійсно людиною мудрою, виваженою, який завжди відповідав за свої слова і вчинки. Та, чи я помиляюся? Ну, розкажіть було, мені про його особистість. Ми всі повинні знати і пам'ятати цих людей, адже вони для нас сьогодні, для кожного із нас є прикладом. Прикладом відваги, прикладом чесності, честі, вірності присязі. Да, він завжди, ну що, замріяв все, до кінця доводив свої справи. І, ну, мріяв про багато ще. Був добрий, веселий завжди. Всегда на позитиві, всегда він усміхнений і жизнерадісний. Уже близько 2 років, так, немає, да, Володимира поряд з нами. Які згадки про нього маєте? І знаємо, що ви маєте і інше завдання в честь Володимира. Mm-hmm. Ви хочете його пам'ять увіковічнити, і щоб вона була не тільки для вас дорогою, але й для всіх нас, для всіх українців. Навіть знаємо, що ви ініціювали петицію до президента для присвоєння Володимиру звання Героя України, так? Да. Розкажіть, будь ласка, чому вирішили це зробити, чому, що вас наштовхнуло на цю думку? Ми пишаємося ним, він у нас назавжди герой, і ми вирішили з сином збирати підписи, і ми вже зібрали 2,5 тисячі підписів, нам ще трошки потрібно назбирати, ну, трошки половину. І хотіли б, щоб люди підтримали, нам просто потрібно правильно підписати петицію, бо люди не знають як і пишуть слово «підтримую» або «плюс», воно не зараховується. І потрібно авторизуватися, перейти з посилання петиції, авторизуватися і там інбанки і підписати потім. Ми ж хочемо, щоб всі пам'ятали, не забували не тільки нашого героя, а й всіх героїв. Вони всі герої, які загинули там. Наразі електронна петиція до президента України про присвоєння звання Героя України посмертно. Хороброму захиснику батьківщини, солдату, майстру ремонтного відділення бронетанкової техніки Володимиру Ніколенку набрала майже 13 тисяч підписів. Родина та друзі загиблого воїна звертаються до всіх небайдужих також підписати її. Адже, аби петиція була розглянута, має набрати не менше 25 тисяч підписів. Щоб підтримати електронну петицію, треба дотримуватись певного алгоритму дій. А саме, як підписати петицію на сайті президента. Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку ваш банк. Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та продовження. Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію. Сьогодні я звертаюся до всіх небайдужих жителів нашої територіальної громади Одеської області, всієї України, від імені жителів нашого села, його друзів, однокласників, фермерів, підтримати петицію до президента України про присвоєння звання йому Героя України. Ми розуміємо, що це подвиг Героя України дуже важливий сьогодні саме для Галини та її сина Івана, які ініціювали цю до президента петицію. І сьогодні хочеться, щоб всі жителі України, хто не байдужий, підтримали цю петицію. Що хочеться сказати про Володимира? Це мій товариш, мій кум, фермер, як і всі ми фермери, від імені всіх я це звертаюся, був дуже доброю людиною. Ну, життя наше пов'язане з дитячого садка, разом пішли в дитячий садок, перший клас,
закінчили школу, сиділи за одною партою, разом почали фермерувати. Ну, спочатку в нас була праця, він працював в сільському господарстві, у виробничому кооперативі інженером, я працював в місцевому самоврядуванні. Що хочу сказати, за період моєї роботи в органах місцевого самоврядування він також приймав активну участь. Неодноразово він представляв нашу територіальну громаду в, як депутатом Балтської, ну, тоді ще називалося районної ради. Брав активну участь у розвитку села, всіх заходах, які були на території села. Тим часом він працював на землі. Був дуже роботяща людина. Міг добре попрацювати, постійно будувався. У нього стройка була, кухні, не одна кухня, якщо кухні, то чотири, бо це говорив все для свого сина, для дружини Галини, яких він дуже кохав і на перспективу прагнув, щоб все в них було добре. Що хочеться сказати, в школі він добре навчався. Тому без проблем він вступив в інститут сільхоз, обрав професію сільхозвиробника, напевно, тому що у нього батько був працівник сільського господарства, передовиком сільського господарства, мав ордени за працю, був делегатом депутатом обласної ради 3-4 скликань, не пам'ятаю, да. І це його був завжди взірцем, батько. Якщо брати дідуся, то дідусь також його працював в колгоспі і був прикладом. Служив у військах під час війни, він пішов рядовим, а вернувся лейтенантом. І це також було для нього поштовхом таким, що любити Україну і захищати своїх дітей, свою дружину. Був працьовитий, дружелюбний, але дуже скромний він був, розумний. Завжди в селі міг прийти на допомогу людям, допомагав. Було в нього дуже багато планів. Наприклад, він дуже експериментував з технікою. Наприклад, він в нас в селі негласно називався Кулібін. Він міг переобладати техніку з одного сільхозурудія зробити, щоб він декілька функцій виконував. Це до нього. Багато експериментував зі своїм здоров'ям. На зиму він завжди вів такий образ життя, він з весни загартовувався, ціле літо купався і цілу зиму купався. Ходив по снігу без взуття, тобто він був моржем, як раніше називали, морж. Він міг 10 днів взагалі не їсти, тільки пити сольону воду, щоб виводити шлаки. Завжди був веселий, усміхнений. Отак запам'ятався мені Володимир. Він мій кум, хрестив мого сина. Мені не байдуже. Я хотів би підтримати Галину з її сином, бо ми розуміємо, що Герої України не всім дають сьогодні. На Герої України заслуговують всі, що воюють, всі, що загинули чи пропали безвісти. Але сьогодні у Галини і її сина є бажання, бо для них саме основний сьогодні герой – це їхній батько, чоловік. І я прошу всіх небайдужих підтримати, підписати петицію. Нам ще залишилось небагато, але всіх небайдужих. Отаке в мене сьогодні звернення. Тобто Володимир був працівником сільського господарства. Він працював на землі і йти
на фронт, виконувати бойове завдання. Важливо було для нього, хоча б він би міг залишитися в тилу і вирощувати хліб, вирощувати зернові та годувати країну. Да? Але, я так розумію, відчуття такої гострої справедливості він мав, да? Природжене, вроджене. Розкажіть, яку посаду він займав, яку діяльність ніс саме під час військової служби? Він був у бригаді морпехи, 35-й морпехи. Він посилали їх, ремонтував всю техніку, яку підбивали, вивозив з напрямках, де бойові дії йшли, і хлопці ремонтували. Дома все варив, сварками, все ремонтував, все міг зробити руками своїми. Будував хату, і кафель ставив, усе, що возьме, все ми самі, бо коштів, ми молоді були, як поженилися, і не було де брати коштів, все самі вдома робили. Працював, варив трактор сам, все, ремонтував, і так, на жаль, пішло він, завжди руки в нього грязні, в мазуті, і, на жаль, і там він працював тяжко. Ремонтував бронетехніку. Дядя Женя, їхній начальник, так як вони говорили, і він коли 40 днів, як він загинув, пише мені листа, що Галина Іванівна, хоч, ми, на жаль, не вернемо Володимира, але хочу розказати багато про нього, так як Сергій Борисович казав, що він любив купатися, бігав, а перед війною за неділю він уже набив цвяхів у дощ, чечку і втів йогою займатися. І коли вони загинули, може це вони так мені сказали, що знайшли ці дощата. І всі хлопці, які йдуть в їхню бригаду цю, стають на ці дощата. І він мені скинув відео, яке показував, що правда, що всі чоловіки, всі, які там побратими, всі стають на ці дощата, а розказує, що, на жаль, Володимира немає, нам дуже не вистачає його. Але коли дощата ми знайшли ці і вспомнили Володимира, то на цих дощатах завгубернатора Одещини стояв. Всі пробували на ці дощата і... Каже, так він запатентував себе в історії України. Пані Галина, я так розумію, що саме Володимир став зразком для свого сина Івана, так? Він приклад, він ідеал, він просто ідол для наслідування для свого сина. Як нині без батька живе Ваня? Як згадує про батька? Що говорить? Можливо, які має мрії, сподівання? Можливо, хоче йти таким ж самим шляхом, як батько? Він ще поки маленький, споминає батька, він вчив його в шахмати грати. Зараз, на жаль, нема з ким в шахмати, завжди вечір він в шахмати, в шашки з ним грав. Там учив, він у 50 років хотів 50 раз піджатися. І Ваню навчу, зварив турнік, і це вони мали вчитися піджиматися. На жаль, бо він дуже його любив. Вчив його плавати, і він цими роками ходить на ставок, а я боюсь сама, та й кажу, ти ж не вмієш, мене папа навчив, я можу переплисти ставок. Кажу, ти треба самому, бо там у нас глибокий ставок. Да. Сьогодні Україна переживає надскладну ситуацію за весь час війни, особливо зараз. Що б сказали би всім захисникам України, які зараз несуть службу на різних напрямках, як би звернулися? Ой, що вони мужні були, витримки їм. Я знаю, що їм дуже там важко, сил, терпіння. І щоб вони всі живі, здорові поверталися до своїх домівків, до дітей, до мамів, до жінок. Володимир хотів, щоб Україна процвітала, щоб мир був на землі, щоб сонечко світило, а не щас так, як ракети літають і дітей вбивають всіх, які, на жаль, на дома і в Одесу, і везде по Україні. Він і не думав, що таке може бути в наші часи війна. Дорогі земляки, дорогі друзі, українці, будь ласка, підтримуйте нашого героя Володимира на звання Героя України посмертно. Номер петиції 220-172.
де її можна знайти в Фейсбуці, по всіх групах я порозкидала. Маємо бути сильними, всі згуртовані і підтримувати трудну хвилину, підтримувати один одного. Підтримайте і нас, підпишіть петицію. Заслуговує на героя, почесне звання Героя України. Посмертно. Балтська громада вже втратила 62 своїх героя – мужніх, відважних і сміливих воїнів, які віддали життя за Україну та її майбутнє. Володимир Ніколенко ніколи не прагнув почестей. Друзі розповідають, був скромним та добрим. Та понад усе любив Україну. Сумує за ним рідня та вірні друзі, а син Іванко вірить, тато спостерігає і оберігає його з небесної висі. Тому ініційована петиція – це важливе нагадування для всього суспільства, якою дорогою ціною дістається нам свобода. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.